32-га позачергова сесія обласної ради приймала зміни до бюджету області на поточний рік. Ознаменувалася новими призначеннями та зверненнями до Кабміну і Зеленського. У сесійній залі нелюдно, хтось у масках, більшість – ні. Депутати своїх не бояться. З 84 обранців у карантинні дні поріг сесійної зали переступило. Зареєструвалось на сесії, на пленарному засіданні зараз 56 депутатів. Така наявність депутатського корпусу дозволяє розпочати роботу, оскільки сесія є повноважною. Катерину Горин призначено на посаду директорки Хмельницького обласного спеціалізованого будинку дитини. А от депутатка Лілія Брухнова з посади головного лікаря психоневрологічного диспансеру перепрофілювалася на директорку обласної дитячої лікарні. Спадок отримала не з легкого, бо ця лікарня не підписала договору з НСЗУ, яке за реформою має фінансувати життя лікарні та заробітну плату персоналу. Не було угоди, не було виплат. На додачу ще й багато страждальне і вже наче перспективне будівництво нового корпусу медзакладу. Батьки маленьких пацієнтів затамували подих. Чи буде завершено роботи такого очікуваного лікувального закладу, обіцянками про яке годували з 2012 року? Новопризначена керівниця переконує – все буде. 10 квітня Національна служба здоров'я України перестала фінансувати дану установу, так як закінчився термін дії чинної ліцензії на медичну практику. Але 5 травня Міністерством охорони здоров'я України прийнято рішення про те, що ліцензія відновлена, тільки вона повинна бути підписана міністром охорони здоров'я України та висвітлена на офіційному сайті. З того часу Національна служба здоров'я України відновить фінансування тих 4 пакетів, з якими Хмельницька обласна дитяча лікарня підписала угоду. Передбачено бюджетом на найближчий час 12 мільйонів гривень щодо добудови і проведення певних оздоблювальних робіт зараз в новому корпусі Хмельницької обласної дитячої лікарні. Тому процес іде. Я думаю, що, напевне, діяльність нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні ми розділимо на два потоки. Перше – це збереження існуючих пакетів підписаних медичних гарантій з Національною службою здоров'я України та її розширення, тобто безпосередня діяльність і побудова нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні. А от бюджет області, як і країни загалом, цьогоріч зазнав втрат. І все через те, чого точно не очікували – запровадження санітарно-епідеміологічних заходів. Карантин розігнав усіх по квартирах. Податків мінімум, видатків максимум. Бюджет області схудне, отримують на 38 мільйонів менше, ніж того очікували. Але за рахунок мільйонів з державної казни та інших місцевих бюджетів обласна рада профінансує деякі медзаклади і заходи у них. На це виділили 96 мільйонів гривень. На проведення виборів депутатів до місцевих рад запланували 84 тисячі. Зміни до бюджету внесли зміни і фінансування реконструкції кардіологічного диспансеру, планових робіт у госпіталі ветеранів війни та психіатричної лікарні. Хоч і менше, але кошти будуть. Не забули під час засідання і про інфекційну лікарню. Обранці виділили 2 мільйони гривень. Цієї суми вистачить на 5 місяців. Сьогодні Хмельницька міська інфекційна лікарня є комунальною власністю міста. І звертатися з передачею інфекційної лікарні комунальної власності з одного органу місцевого самоврядування до іншого може вирішувати тільки цей орган. Якщо до нас, до обласної ради, звернеться Хмельницька міська рада і прийме таке рішення, ми будемо розглядати. Перша опорна лікарня у боротьбі з COVID-19, інфекційна, як виявилося, стала тягарем для міського бюджету. І начебто сам міський голова Семчишин хоче позбутися цієї ноші, але ще думає. В розмові в телефоні, яка в нас була з міським головою, міський голова сказав, ну, як є така ініціатива, ми подивимось, подумаємо, може і ми би, ну, тобто, складні комунальні заклади, які потребують додаткового фінансування, в яких складно вирішуються проблеми, ну, вигідно передавати на інший бюджет і на іншу голову відповідальності. Тобто, в даному випадку місто, я думаю, може і дослухатись до цієї ініціативи, і в перспективі нічого дивного для мене не буде, якщо до наступної сесії до нас такі пропозиції не йдуть від міста, і вони скажуть, що розглядайте. Ну, надійдуть, тоді будемо розглядати. Поки що для розгляду, для прийняття рішення в нас ініціатив не було.
Після голосування депутатів обласної ради економіка Хмельниччини на паузу не стане. Понад 6 мільйонів отримає аеропорт Хмельницький, а сільське господарство підтримують мільйоном. І нарешті деякі багатостраждальні дороги місцевого значення, вулички та навіть комунальні дороги побачать асфальт. Їм дали 11 мільйонів. Віримо, багато водіїв зараз саркастично посміхаються, але час розсудить. І вже на завершення обранці направили до столиці і два звернення у Кабмін та Мінінфраструктури. Просять нарешті відремонтувати дороги державного значення Р-48, а саме відрізок від Сатанова до Вітівців у 32 кілометри. А до Кабміну та МОЗу звернулися, щоб ті зважили на працю та її гідне фінансування медпрацівників нашої інфекційної лікарні. Якщо ці звернення активно підтримувалися, то про перегляд Кабміну перспективного плану деяких територіальних громад не набрало необхідної кількості голосів. На тому і розійшлися. Сесія оголошується закритою.